Комуністична партія України живе за своїми законами, які аж ніяк не писані Міністерством юстиції. Лідер поліцили Петро Симоненко заявив в ефірі одного з українських телеканалів, що КПУ братиме участь у парламентських виборах, навіть попри її загальну заборону. А от щодо виборів президентських, головний комуніст країни запевняє, якщо ЦВК не зареєструє його кандидатом у президенти від партії, він піде як самовисуванець. Водночас Симоненко зазначив, що застава для участі у президентських виборах у 2,5 мільйони гривень для комуністів – чималий тягар, утім, кошти збирають. І я нагадаю, 16 грудня 2015 року суд заборонив діяльність КПУ за позовом Мін'юсту. І що цікаво, уже четвертий рік партію так і не можуть ліквідувати. Ми перевірили, чи не збрехав Симоненко, коли сказав, що КПУ і досі значиться у єдиному державному реєстрі. Як виявилося, комуністи там справді зареєстровані.